Ліпен – це дуже серйозна проблема. Вона мала шанс обіграти Макрона на українському питанні. Макрон робив багато непослідовних дій, а вона дуже послідовно. Ми хочемо миру для України. Українці гинуть, це дуже погано. Ми хочемо миру для України. Для того, щоб був мир в Україні, треба зробити все, що саме те, що казав Володимир Олександрович, треба просто перестати стріляти. А щоб Україна перестала стріляти, потрібно перестати їй поставляти оружие. І зразу настане мир. І головне, на це повелися дуже багато представників, прихильників ультраправих. Стелі, вона вже себе диспонує як трошки майже правоцентристка, але все одно людей її спрямування Франції, ну, може, відсотків 5-6 її ідеології, а проголосували 42. Тобто вона бере дуже широке поле тих, які мають зовсім інші погляди, не її погляди. Вона бере оцим, тому що оця віра, що просто треба просто перестати стріляти. На когось це схоже, пане Тарасе, от Ліпен, технологія її передвиборча дуже схожа на те, щоб робити різні меседжі, деметральні інколи, і торпедувати голову держави чинного, ну, тобто от Макрона, суто тим, що просто подобається глядачам. І кожен, ну, виборцям, да? Ну, кожен так, обере так. Для себе класну Ліпен. У нас теж була одна така жіночка, ну, не тільки жіночка, але така була в політиці, яка вела кампанію саме таким способом, а потім вона сама себе переграла, вистрибнув Зеленський, і вона вибори навіть другий тур не попала. Десь вона пропала ця жіночка. Да. Вони неймовірно схожі, до речі, між собою. Ліпен, до речі, має дуже багато тут партнерів в Україні. І це не тільки Рабінович. Там. Це Олег Тягнибок. Вони друзі. А, по правим всім. По батьку ще. Батько Лепен приїжджав на... от коли один з кандидатів, він потім став порядною людиною, тому в мене нема до нього претензій, але під вибори, коли я перший раз зійшов на вибори, в 2000 році, до Верховної Ради, до Львова спеціально на підтримку кандидата, якого тоді підтримувала, ну, тоді ще була не партія Ліпен Свобода, Соціал-Національна партія України чи спадщина, привезли старого Лепена, який у Львові в оперному театрі виступав і підтримував там іншого кандидата. Ще раз кажу, та людина дуже порядна, яку він тоді підтримував, вона повністю поміняла, там відійшла, ну, її просто з'їли там в партії Тягнибока. Але це були споріднені партії, Свобода, і вони там, вони були споріднені. Тому насправді воно і зберігається, і досі якісь контакти зберігаються. Неочікані речі. Ультраправі дуже часто знаходять між собою домовленості там, де ніхто і не очікував. Добре, Лепен, закінчуємо. Проблема на Лепен головна була для нас не в цьому навіть. А в чому? Тому що Лепен зруйнувала би спільну європейську позицію, і її завдання було знищити зсередини НАТО. НАТО – це система консенсусу. А виключення з НАТО, процедури виключення нема. Навіть на Орбана можна знайти управу. Навіть на Орбана, і регулярно знаходять, знайти управу на Лепен було б неможливо. Її поставили на 100% повне фінансування, все, їй було наплювати. Їй було достатньо одне. Вона вже другий раз би, може, і не виграла, але їй було достатньо на одну каденцію, щоб виконати завдання. Її місія була. Це, до речі, мені дається навіть і щира її позиція, фактично зруйнувати НАТО. Все, оце вона хоче і зруйнувати середини фактично Європейський Союз. Ну, зберегти його формально, з певними торгівельними, тому що вона розуміє, що для Франції це вигідно, але розвалити систему, яка діє в прийнятті ухваленні рішень в Європейському Союзі. Тобто зруйнувати дві ці системи. Ми розуміємо, що їм це нам загрожує. Так, з нашими всіма планами на майбутнє, це є для нас була би серйозна катастрофа. Плюс до всього іншого, система міжнародної підтримки Україні була б розвалена. І Франція, насправді Франція дуже багато що допомагає. І зараз буде допомагати ще більше. І ті ж самі гаубиці, про які ми вже сьогодні говорили в контексті США, ми теж від Франції дістаємо. І зараз більше будемо діставати. І зовсім останнє, ми вже про це говорили, Макрон робив багато непослідовних заяв. Він робив, кожна його заява була передвиборчою заявою. Все, заспокоїлися. Ніколи так не брешуть, як на полюванні, на рибалці і перед виборами. Вибори закінчуються. Зараз він буде для збереження обличчя повільно виходити з цих заяв. Він на основі рішення своїх жандармів, які перша країна, яка відправила жандармів для документування злочинів геноциду в Україні, це є Франція. Їх направив особисто Макрон. І зараз на основі їх рішень він, можливо, буде одною з тих країн, яка буде серед перших, які, перші вже є, Латвія і Естонія, але десь, можливо, в першій десятці, 15-ті тих, які визнають геноцидом
ті злочини, які втворила рашистська воєнщина. Франція не буде пасти задніх. Тим більше Макрон вже зробив натяк. Він стосувався, правда, внутрішньої політики, а він буде і в зовнішній теж. Що Франція не буде продовжувати багатьох речах той курс, який був першу п'ятирічку. Буде дуже багато що змінено. А в зовнішній політиці він сказав, Франція хоче відродити своє лідерство в процесах на європейському континенті. Відродити лідерство – це означає, сьогодні основне питання – це не роздування наших щік, сьогодні основне питання – це є питання України. Це є рашистська війна проти України. І відновити лідерство можна тільки, дуже серйозно взявши в свої руки, питання підтримки України. Тому я думаю, що він завуальовано, роблячи певні заяви, давайте не забуватися, в червні парламентські вибори. Йому ще їх треба перемогти з дуже серйозно запудреними мозгами багатьох французьких громадян. Заяви можуть бути не такі чіткі до парламентських виборів, але дії будуть набагато кращі для нас. А от після парламентських виборів, якщо йому вдасться нормально там перемогти, а там французька система така, якщо він дістане загальну перевагу, то він дістане абсолютно повний контроль за парламентом. От тоді ми почуємо і те, що маємо почути. А зараз нам основне, що Франція дає те, що ми хочемо. Тому, насправді, ця перемога для нас дуже важлива. Вона набагато важливіша, ніж перемога будь-яка в Німеччині. Тому що там трошки вліво, трошки вправо значення немає. Меркель мала свої певні контакти, старі домовленості з Путіним. Так. І то вона, маючи відчуття певного зобов'язання перед Порошенком, вона все одно давила на Путіна настільки жорстко, як зараз більшість європейських лідерів навіть не ризикують так давити. Але от Меркель відійшла, був би лідер християнських демократів, чи лідер соціал-демократів, чи лідер зелених канцлером, чесно кажучи, для України ситуація мінялася б, ну, десь так відсотків на 10. Угу. А від ситуації Франції на всі 180 градусів, на всі 100% кардинальна зміна. Тому вибори Франції для нас це найключовіше зараз питання, найважливіше, яке тільки могло бути у міжнародній політиці. Пане Тарасе, як блогер, певні висновки відносно Ле Пен, я хочу тільки додати, що вона пристала, безумовно, на розкручений політичний мемасік Брексіт, Фрексіт, Грексіт, тобто Греце, Джормані, да? І People без хавав. На жаль, ця проблема по Ле Пен вона була. Вона працювала з таким, скажімо, електоратом, про які свідомі французи, яких на екзитполах опитували, вони казали, боже, та вони не бачать різницю між Ле Пеном і Макроном. Вони думають про те, що хтось там позбавляє їх голоса і голосують в протест. І я так згадував 19-й рік. Ну, зараз не критикуємо, тому з Ле Пен от така ситуація. А щодо озброєнь, друзі, так давайте згадаємо про Містралі. Ви вже забули? Уявіть собі, якщо б своє залізяче вертольотне, оці всі свої алігатори, баракуди, ночний призрак, там оцей гвинтокрили, всі свої, які були ударною хвилею для того, щоб робити десантні захоплення, як це було в Гостомелі, спроба в Василькові зробити, в Одесі, в Миколаєві, в Чорнобаївку, чому вони лізуть? Вертольотами хочуть закидати десантників. Так от два містраля вертольотоносця. Франція всупереч контракту з відшкодуванням збитків завдяки потузі українського політичного керівництва на той момент, вона не передала Росії. Це така була зброя, розумієте? Там і ППО класне. Це як, розумієте, це як авіаносець, але для Чорного і Азовського морі, розумієте? Ось це ми маємо пам'ятати, що таке Франція. Ну, скажімо так, Одесі було б в 5 разів важче, якби один містраль стояв у Чорному морі. Та вони там билися з десантниками прямо посередині Дерибасовської вже. Тому що росіяни це зробили в перший момент.